Всім доброго ранку. Це телевізійний канал «Алтава», програма «Ранок на Алтаві». До нашої студії вже завітала чарівна гостя, дорогі друзі, яку ми раді вам представити. Хоча всі давним-давно вже і так знають. Але я, тим не менше. Я виконую функцію зараз, я просто мовчу, я тебе слухаю, чесно. Глядача, слухача, да, два в одному. Два в одному. Це Женя Тарайкович, шановні друзі, відома співачка, учасниця багатьох величезної кількості талант-шоу. Ось так от, да. Женя, доброго ранку. Доброго ранку тобі. Привіт-привіт. Давно тебе не бачили, не чули, відповідно, тому саме запросили до нашої студії. Треба відповідно надолужувати. Да, шановні ви друзі, заскучились. Да. Да. Шановні друзі, звертаємо вашу увагу на нашу відеостіну, да, де всі, як то кажуть, от Женя в образі. Да, Женя в образі. В образах. В образах, так. Да. Чотирьох, ну принаймні, да, чотири образи я тут бачу. От, мені найбільше той подобається образ. Той там, де Женя співає. Да, там... А, то співає, так? Да? Ні, я просто так, я зауважив. Женя, як розпочався день, як розпочався ранок? Як у вокаліста всі ці справи відбуваються? Все добре? Ой, ви знаєте, в принципі, починається день у всіх однаково. Ти просипаєшся і розумієш, зачем ти це зробив. Головне, ти прокидаєш. 6 утра. Так. Я так подумала, а нужно ли мені це? Потім, точно. Наташа, такой хороший человек, как можно не прийти к ней в гости? Все, вот. тут розподіл відразу зрозуміло. Це хороший, це поганий. Все, можна мені виключити, будь ласка. Андрій, плохой поліцейський, хороший поліцейський. Наді мною виключить, да, світильники, відповідно, да. Ти все, мені можна не знімати. Жень, дякую, насправді приємно, що ти розпочинаєш новий день з ранком на Алтаві. І, власне, мені теж дуже приємно. І вам спасибо, що пригостили. Жень, давайте згадаємо, давай згадаємо, значить, всі твої здобутки. Скажімо так, це знову ж таки їх багато, але немає межі для самовдосконалення та руху вперед. Да, та руху вперед, власне, да. Отож, Женя Тарайкович зараз, скажімо так, на 2015 рік, на 4 серпня. Версія 2015 року. Да, версія 2015 року. Отож. Ну, на даний момент я обична студентка. Так. А я вирішила таки отримати образування. Ну, нарешті. Да, слава Богу. Ну все, а то нам телеглядачі просто, писали, так мовити, нам дізналися, що Женя Тарайкович буде в ефірі, вони пишуть, да, коли Женя отримає освіту нарешті, скільки можна співати, це ж не серйозно. Ну чому, кому як, можна же отримати образування в сфері музики, но, так, уви, а Женя Тарайкович у якій сфері отримає? Я вчусь в нашому педагогічному університеті на психології, вот, я хочу освоїти цю професію, но більше навіть не для того, щоб працювати, а чисто для себя, для общего развития. Я считаю, что это очень интересно, и, в принципе, в жизни это может мне пригодиться. А музыка – это, как бы, не могу сказать, что ушла на второй план. Нет, я занимаюсь, развиваюсь, но, как бы, всему свое время. Мне пока 20 лет, просто был такой большой старт, и я была достаточно в юном возрасте. Вот, поэтому я решила, что нужно получить образование, а дальше уже идти по музыке, и там как получится. Ну, музичная освіта, музичное училище. Я ушла из музыкального училища. Да. Вот, я проучилась полтора года, но, к сожалению, академический вокал, как оказалось, не мое. Угу. А який вокал тоді твій? Более эстрадный, наверное. Ну, эстрада зараз взагалі це таке поняття. Ну, да, ну эстрада желательно в воде там виде. Вот, а так, если посмотреть наши каналы, то музыкальные, то как-то не очень хочется такой же себе судьбы. Вот. Цікаво, що плавно з вокалу ми перейшли просто на зовнішній вигляд. Нам на все поєднується, тобі серйозно кажу. Ну, просто, як, да, гурт, у нас... як гурт Віагра. Я от вчора говорив, знову-знову повторююся. Да? Це твій улюблений гурт. Да, це улюблений гурт, да, гурт Віагра. Там не потрібно співати. Там сьогодні продюсери відразу зміниться. Говорять. Тебе, да. Женя Тарайкович буде улюблена співачка. Ага, все, там без проблем. Я кажу, да. Але є якийсь кумир, скажімо так, на кого Женя Тарайкович. Да. А, із звісних людей или просто? Тут різні речі. А нам цікаво і те, да, інше. Да. Ну... Якщо з не дуже відомих, хто кумир? Мама. Мама. Так. Мама просто. А тут інакше, а яка ще може тут, бути? Тут другого коміра бути не, да, може. Ну, да, і, звісно, мій педагог. Макеєва Оксана Валерівна. Здравствуйте. Я надіюсь, ви смотрите. Величезний привіт, Оксані так, Валерівна. Я хочу зауважити, що нас також можна дивитися в інтернеті, в, да, Всесвітній павутині. Полтава, Полтава.ua. Вот, ми з нею вже давно співпрацюємо, вже, мабуть, років 15. Вона мені як вторая мама, тому я можу сказати. Ми називаємо її між собою богиня музики. Тоже немаловажно. Поэтому, да, в сфере музыки вот она мой кумир, и других быть не может. А в жизненном пути, как наставник, это, конечно же, мама. А як серед співачок, чи співаків, скажем так, зірок, назвемо це так, да, назвемо їх так, зірками? Ну, из
таких определенных кумиров, да, на которых там вот я бы хотела себе такую же судьбу, как у них, нет. Но есть люди, которых я с удовольствием слушаю, начиная от Тины Кароль, Вакарчука, заканчивая Гилерой. То есть действительно есть люди, у которых просто такой талант, ты сидишь и понимаешь, что как ты можешь заниматься музыкой, если есть настолько талантливые люди. И хочется примерно такого же уровня, как у них. Вот. Тут, до речі, зраділа Агілєра, вона нас дивиться, я думаю, що нарешті її поставили в один ряд з Вакарчуком і Стіни Кароль. Тут без варіантів, насправді. Дуже добре. Що могла би порадити бажаючим брати участь у талант-шоу? Зараз багато шоу, багато бажаючих. Вони продовжуються, просто ці талант-шоу, вже 125-ті сезони, як ти кажеш. Кстати, починається ще один сезон «Х-фактора», я от недавно бачила рекламу. Хотелось бы пожелать ребятам вот не бояться, потому что я сделала очень большую ошибку. Я выходила на сцену, и у меня всегда был такой мандраж. Как бы для артиста сцена — это второй дом. То есть ты должен выходить на сцену, как бы ты ни боялся. Вот ты выходишь на сцену, вот эти 3 минуты — это твои 3 минуты, и никто тебя их не может забрать. То есть вот это твой дом, ты можешь делать все, что ты хочешь. Вот это, наверное, главное правило для настоящего артиста. То есть хвилювання — поганий помічник, це взагалі не помічник. Волнение остается за сценой. На сцене ты хозяин, все. То есть других вариантов быть не может. А як взагалі відбувається? Тобто, ну, тут зрозуміло, відбір проходить, так мовити, в регіональний, да? Потім приїжджаєте до столиці, ось відразу. Як відбувається далі процес? Там якась купа людей, які там говорять: о, ти оце співай, цього не роби, там, що взагалі є? Взагалі, ти приїжджаєш, і, от, якщо чесно, я була просто в шокі. 250 чоловік. Ты абсолютно никого не знаешь, не знаешь, у кого какие силы. И ты так стоишь и думаешь: а где я? Просто первый вопрос. А после этого уже начинаешь знакомиться с людьми, ты видишь уже весь этот процесс, начинаются отборы, и очень легко туда влиться. Очень легко. Там настолько такая вот дружелюбная атмосфера, причем все музыканты, вы абсолютно друг друга понимаете, и просто, ну, ты в этом во всем растворяешься, и буквально там через 20 минут ты понимаешь, что да, ты попал именно туда, куда ты хотел. Поэтому все намного легче, чем кажется, как оказалось. И это все безкоштовно? Да. Кстати, это все абсолютно бесплатно. Я лично шла на проект просто узнать, грубо говоря, сколько люди платят. Ага. И узнать свои силы. И после того, как я прошла, я смотрю, да, обычная девочка из Полтавы, то есть родители никакие там, извините, не мажоры. Вот. Вибачте, мажори. Да, извините, пожалуйста. Вот. И после этого я смотрю, я прохожу один кастинг, второй, третий. А я как-то сидела и маме говорю: мам, представляешь, выиграю 2 миллиона. А мама такая сидит, так махнула, думает: да, Жень, есть кому выиграть. И тут оказывается, что все это действительно реально. Никаких денег, ничего мы никому не платили. То есть это вот желание, терпение и силы. Але участь у подібних шоу – це такий своєрідний іспит, ну, не тільки артиста, вокаліста, а ще й просто на витривалість. Так, да, там в плані вот, навіть каких-то чоловічих качеств. Тобто смотрять не просто, да, як ти смотриш в кадрі, а якийсь ще й чоловік, в зависимості від цього. Вот. Ну, плюс конкуренція є завжди, все-таки боролись за 2 мільйони. Понятно, якби кожен чоловік покаже себе не з найкращої сторони. И я не говорю, что я исключение. Просто в силу того, что мне было 16, я не понимала, что это борьба, и что люди не всегда бывают друзьями. Вот. Сейчас бы я бы вела себя абсолютно по-другому. Так же, как и ребята постарше. Я это прекрасно понимаю. Извините, это 2 миллиона, это слава, это деньги. То есть тут все. Я бачу, ты уже задумався и хочешь в наступному сезоне брать участь. Я задумався, ты уявился, 2 миллиона? Слухай, пропоную... Уже миллион, кстати. Миллион уже? Инфляция, ну что ты? Пропоную организовать дуэт под назвою «Ранок». Дуэт «Ранок», да, тут главное обрати песню. Да, до речи, от песни також багато залежить, мабуть, чи ні? Як взагалі? Ну, я думала вот в этом году идти на «Голос страны», были у меня такие мысли. Но я передумала по одной простой причине. Вот, когда я шла на «Х-фактор», у меня не было сомнений. Вот, я на кастинг беру вот именно эту песню, и других вариантов не было. А потом я подумала вот недавно идти на «Голос страны», я давай перебирать, какие есть песни, и после этого я поняла, что нет, видимо, я еще не готова, потому что когда вот будет, настанет тот час, когда я должна буду идти, я буду точно знать уже, какую песню, ну, как бы, начиная от того, что я буду петь, заканчивая тем, как я буду выглядеть. А між чим вибирала взагалі, якщо не секрет? Ну, я сразу решила вот «Жутем», и других вариантов не было.
как-то вот мы сразу ее решили. Единственный такой, такая была проблемка, это французский язык. Угу. Это песня Лары Фабиан, так? Да. Угу. Я так посидела, подумала, думаю, нет, найду-ка я перевод, посмотрю-ка я, что-то можно сделать. Вот, и решила таки петь на русском языке, и думаю, это был мой козырь. Никто просто не ожидал эту песню на русском языке. А зараз яку песню заспівала? Ого, угу. Так сразу? Да, вот так сразу, да. Тому що ми, знову ж таки, у нас дует ранок формується тут, відповідно. Нам треба зрозуміти. А, ви думаете, да, сможете да, ли вы со мной петь? Да. Ну, наверное, Evanescence, Bring Me To Life. Это одна из любимых групп. Угу. И я сейчас более в рок ушла чуть-чуть. Угу. После «Обернись», кстати. Угу. Репертуар да. Дещо змінився, так? Ну, не сильно, но чуть-чуть, да. Таких вот сопливых песенок у нас поменьше. Все нормально, а у нас все выйдет, власне. Честно, я помню, там есть вокалистка, там есть еще чоловічий вокал там десь, да? О, это все, я беру на себя, нормально. Значит, дивись, у нас есть операторы, у нас зараз знайдемо обов'язково. Команда уже есть. Да, команду обов'язково зараз знайдемо. Бас-гитариста, ударник. Ще твоя бурхливая ява вигадала. Да, гитара, ударник и бас. Все, нам больше ничего не потрібно. Клавішні, це у нас буде режисер. Ми передаємо величезний привіт нашому режисеру. Він умі. Да. Він постійно там на пульті щось робить, і відповідно клавішні будуть. Нормально все. От у нас назвемо це наш гурт «Ранок». І з якоюсь хорошою ранковою піснею. Так, Женя, з ким підтримуєш зв'язок? З ким спілкуєшся? З ким познайомилась, наприклад? Із ребят... Ну, больше всего общаюсь со своими журналистами, ребятами, которые вели меня по проекту. Угу. Это Света Ермакова и Ваня Гребенюк. Угу. Тобто вот. Там є команда журналістів, яка прикріплена до конкретного учасника. Конечно. И вот сейчас про него робить там сюжеты. Ничего вот как вы общаетесь с нами, так и они общались с нами, да. На протяжении всего проекта. Люди гроші з повітря заробляють. Угу. Я тебе серьезно кажу. Вот звідки цей мільйон береться? Вони всі скидаються там. Журналісти, оператори, всі руководители. Ми самі про себе будемо робити репортажі. Домовились. Я а то ще скидуватися прийдеться. Вже без варіантів, да. Цікаво. Ми задумались. Від тебе, да. Від тебе ще треба. У нас часу не так і багато вже залишається, але тим не менше. Які творчі плани, які життєві плани? Крім «Голос України», да, крім «Голос України». І почути Женю Тарайкович. Ну, поки є плани переїжджати. Куди? Харьков, наверное. А, я думал, за алмазом на половкину. Не-не-не, я живу на Огнивке. Майже вгадав. Почти рядом, да. Вот, думаю, переезжать в Харьков, пробовать там работать, заниматься. Вот, ну, посмотрим. А чему не до Киева туди? Ну, это так просто. Как-то не очень люблю Киев. Пусть люди, конечно, не обижаются, но не мой город. Слишком много людей. Слишком... Ні, у Харкові менше, звісно. Я ні, ну Харков город студентов. Там взагалі такі маленькі взагалі. Харков город студентов, там дуже багато можна інтересних знайомств завести. А ще там є метро, як казав, не знаю. Ні, ну тоді можна, в принципі, і в Київ переїжджати, в Києві теж є метро. Ні, там метро, там справжнє метро, в Києві інше. Відхиляємося від розмови. Давайте поговоримо про метро. Ні, вже не будемо говорити про метро. Ми про хороше будемо говорити. Жень, можна висловити своє побажання, да, усім глядачам, мамі. Ранкове налаштування просто, от і все, ми робимо, тому що часу у нас небагато вже. Мамі, большой привіт. Огромное спасибо всем, хто нас зараз смотрит. Бабушка, дедушка, я в курсі, що ви теж смотрите. Всем большой привіт, ребят. Я желаю вам, щоб утро для вас завжди було добрим, вне зависимости от того, смотрите ви цю передачу или нет. Але все-таки дивіться. Да, ну смотрите, тут дуже цікаві люди. Це безкоштовно, до речі. Женя Тарайкович нам заплатила всього-навсього 100 гривень за участь у ефірі. А я думала, 2 мільйони. Ні, на жаль. Те, що ми вимагали від Жені Тарайкович, вона не змогла нам заплатити. Тому, власне, і завершується наша розмова на цій мажорній ноті. Жень, в будь-якому разі дякую. Спасибо большое. Да, нагадаємо, що в нашій студії була Женя Тарайкович. Так, чудова співачка, учасниця багатьох талант-шоу. Женя, незалежно від місця перебування, сподіваємося, що обов'язково ще зустрінемось саме тут, саме у Полтаві. Да, спасибо. Тож, шукайте Женю Тарайкович незабаром вже у Харкові.